Щонайменше третину врожаю втратили фермери Бобринецького району через несприятливі погодні умови. Осінь без дощів, малосніжна і тепла зима, ще й заморозки навесні особливо вдарили по раннім зерновим. Після морозів пішла повітряна посуха, взагалі дощів не було, сонце, вітер і по утрам приморозки, які зіграли дуже плачевну роль по зернових, особливо культурах. Це пшениця, ячмінь озимий. Ну, на сьогоднішній день, можна сказати, ну, відсотків 30-40 урожаю – це точно вже втрачено по моїх полях. Нині намагаються врятувати те, що залишилося на полях, вкладають чи не останні кошти. Ви ж бачите, який колос. Врожайність доходила у нас була до 80 центнерів, то в цьому році, якби дав Бог 30 зібрати, то це було б дуже добре. Пшениця, яка 4 рази кормилася, нижній ярус листя відмер від недостачі вологи. Оце зробили весняні морози, були морози до 9 градусів. Практично придавив ячмінь, пшеницю здорово поразило. На прибуток від ранніх зернових виробники сільгоспродукції уже не розраховують. Якщо зібрати зараз той урожай, що я бачу, ну, практично десь на ноль рентабельність, нуль буде. Ну, не буде сильного прибутку, якщо буде, дуже мізерний. По зернових культурах це взагалі. Завдяки рясним дощам тиждень тому фермери сподіваються на урожай пізніх культур. Нині поля засівають кукурудзою і соняшником. Корочка взялася маленька, тут дивіться, яка волога. Тут от реально волога така. Це рослинку зараз сюди, соняшник. Посій, то через тиждень вже отримаєш сходи, дуже гарні. Ну, душа радується і серце, коли от реально після дощу ти бачиш отаку землю. Марія Староста, телевізійні новини, СІБІН.